результаті артобстрілу була частково зруйнована будівля облдержадміністрації, прилеглих будівель. Зруйнована сходова клітина, під завалами знаходяться люди, щонайменше вилучено рятувальниками 6 чоловік, близько 20 чоловік поранених. На місці працюють 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, близько 80 чоловік особового складу. Рятувальники розбирають завали, вилучають спільно з волонтерами, вилучають постраждалих та тіла загиблих. Роботи продовжуються.